Новий російський президент. Так Дональд Трамп назвав Володимира Зеленського. Очільник Білого Дому обмовився, коли коментував журналістам ймовірність свого імпічменту через телефонний дзвінок українському очільнику. При цьому зробленої ним помилки господар Білого Дому навіть не зауважив. Коли я опублікував розмову, я підірвав дії шифа. І як вишенька на торті, ви знаєте, новий російський президент, хороша людина, виступив із заявою. Нічого не було тиску на нього, геть нічого.